Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немає. Також зараз поглянути коротко на мапу Deep State, щоб побачити, що відбувається у районі Бахмута безпосередньо. Тож, бачимо ситуацію станом на цю ніч, на початок доби 13 березня. І розуміємо, що загалом ситуація залишилась незмінною. Бахмут перебуває у ситуації напівоточення. Дехто з військових коментаторів називає це оперативним оточенням, тобто таким, яке за якого передбачено вогневий вплив однієї з сторін на логістичні шляхи у зону ведення бойових дій, ту зону, яка оточена з кількох боків. І бачимо, що справді досі ворог перебуває доволі близько від шляхів на Хромове, на Часів'яр із Бахмута, ось у верхній частині екрана. І південніше йде у нас траса Костянтинівка-Іванівський-Бахмут. Тут так само на деяких ділянках менше кілометра залишається дистанції відстані від цієї траси. Також відзначимо те, що за останні декілька діб ворогу вдалося підійти ближче із південного флангу нашої оборони в Бахмут, зайти фактично ось у цьому районі. І також лінія бойового зіткнення на сході пролягає по ріці Бахмутка. З'являлося багато відео останнім часом із ворожої сторони, від вагнерівців, зокрема Пригожин там їздив, катався східною частиною Бахмута і розповідав, власне кажучи, як далі можуть розвиватися події. При тому сам Пригожин ще не висловлює певності в тому, що Бахмут вдасться оточити повністю, вдасться його легко взяти. Доволі обережно оцінює ситуацію, власне, представник формування вагнерівців. Тим часом, дійсно, є такі причини для скептицизму у ворога, оскільки наші збройні сили продовжують кришити ворога і завдавати йому непомірних втрат. Щодоби такі втрати суттєві і відчутні були, власне, відзначені нашим генштабом і за минулу добу. І ми маємо точні дані, власне, від українських збройних сил, від Генерального штабу, стосовно втрат ворога за добу з 12 на 13 березня. Можемо подивитися в деталях, скільки ворог втратив живої сили і техніки. Тож бачимо, що було знищено за неділю 710 окупантів, плюс 8 танків додалося до статистики. Так само 5 бойових броньованих машин було знищено, 16 артилерійських систем, загалом їхня кількість перевищила 2500 знищених артсистем. Кількість засобів ППО не змінювалася, літаків, гелікоптерів за останню добу теж кількість не змінилася, їх близько 300 у кожній графі. І також автомобільна техніка, спеціальна техніка плюс 6, плюс 9, тут є суттєві зміни. Всього один безпілотник було знищено за минулу добу, хоча це може вказувати на меншу активність саме безпілотників на фронтах в українському небі в неділю за минулу добу. Можливо, це був розвідувальний безпілотник, оскільки про шахеди, про дрони камікадзе повідомлень не з'являлося за минулу добу.